Я стверджую, що Україна не є правоприємницею УРСР. Україна ніколи, українська держава ніколи не входила до окупаційної форми УРСР, а також українська держава не входила до Союзу РСР. Ніколи. Тому що РСР ніколи не був створений. Тому що на даний момент і тоді не існує печатки та підпису про створення цих псевдоутворень. Як і не існує печатки підпису про створення УРСР. УРСР – це окупаційна форма радянської російської влади на теренах української держави гетьмана Павла Скоропадського. Тому Україна і українська держава не є правоприємницею УРСР. От і все. І немає жодного відношення до Республіки Україна. Сама Україна не має. Республіка Україна – це окупаційна форма державності на теренах нашої української держави. Ви повинні це зрозуміти. Якщо ви це не зрозуміли, мені вас жаль.